Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал «Парфум Емоції». І сьогодні я хотіла б з вами поділитися враженнями про новий свій аромат «Пенхалігенс цвітення равноденствія». Таке названня інтересне. Ну, парфум дуже гарний. Оцей вийшов новий брендик, я поїхала з ним, ознайомилася. Дуже красивий аромат, отака коробочка. Така ніжно-біла, по ній такі прямо гарні, ніжні, такі ніжні осінні гілочки. Чому вони такі зробили? Коробочку таку навіть і не знаю. Якась осіння, такі листочки по ній осінні. А сам аромат такий більш літній, навіть назва така, що цвітення, іменно цвітення. Дуже квітковий. Квітково-східний такий, гурманський трохи аромат. Дуже багато в ньому квітів. Дуже багато квітів. Такий гарнющий аромат. Ще мені дуже сподобалося цієї марки Пенхалігенс. Бестижа Хелена, дуже шикарний аромат. Ну, він дуже дорогий. Буду ждати скидку, як буде гарна скидочка, обов'язково я собі куплю. І Флора дуже мені сподобалася. Там теж такий квітковий, такий ніжний, такий натуральний аромат. І це такий, ну це більш квітково-гурманський. Тут і квіти в цьому є ароматі, і чуть-чуть гурманики. Літом я його носила, літом він такий більш удушливий трошечки. Тут є сахарний тросник, ну сахарний тросник такий чуть-чуть як підкопчений. Така як чуть-чуть копчиночка, є із костра. Отак, як начебто ви зайшли у квітник, де дуже-дуже багато квітів, і десь костер хтось підпалив, і легенько-легенько до костра доноситься такий димочок. Оце отут в цьому ароматі є. Зараз я вам покажу сам аромат. Така коробочка, дуже гарна, красива. Так вона знімається. Отак ось він іде. Отака гарнюнька баночка з таким ніжно-пудровим бантиком. Так, скло у нас, скляна така кришечка з такою красивою такою кулькою. І всередині така, все скло, не пластмаса, все скляне. Тут усе у нас. Якщо вам видно, отут так вибито, прямо на склі вибито є назва самого парфума. Ну, я провірю ще раз. Так, Пенхалігенс, да, Пенхалігенс, так і написано на ньому, на самому парфумі. І тут у нас написано цвітення равно цвітення. І тут у нас теж написано сам парфумчик. А де парфум? Це у нас іменно парфум 100 мг. Бач, кодик у нас тут. І тут у нас теж. Made in Англія, бач, кодик у нас, ага, ось, бач, кодик ось у нас, тут, 63-201, і тут у нас, ага, і тут у нас бач, кодик. Я його купляла в магазині прямо, не по інтернеті, не на сайті, а іменно в магазині. На нього була гарна скидочка. 40%. Якраз під свято попала була. Він у мене вже почти рік. Я вже он скільки використала його багатенько. Зараз вже скоро будуть його знімати. Уже цього аромата не буде. Вони, ну, може буде, просто баночку перероблять. Вони вже їх переробляють. Там дуже красиві такі. Зараз будуть у них флакончики. То з головою собаки, то там із павліном. Ну, в общем, дуже гарні. Ще в мене є тестерок, потім побалакаємо, поговоримо, така коробочка. І я там взяла 3 пробничка, потім розкладемо. Я вам розкажу про ноти їх. Один чоловічий і 2 жіночих. Луна і Хелен. Хелен дуже гарна, така прекрасна. Похожа мені там на... Вона трошечки сходство в неї є. І з Монталь. От з Монталю якоюсь. А з якою, от не пам'ятаю. Так якось потестувала і забула. Ну так, призабулась, ну там сходство є. А от Луна прекрасна. Луна там така троянда. Дуже багато цитрусів, дуже гарний аромат. Ну, зараз ми будемо розмовляти про цей аромат. Я його нанесу на себе. І розберемо по нотах. О.
Ой, який гарний. Мені цей аромат більш, так як нанесеш, нагадує літньо-весняний. Ну, свято підвигається у нас. Скоро буде День влюблених. Потім 8 березня. Дуже гарний аромат. Так що, якщо схочете комусь зробити подарунок, придивіться до цього аромата. Як я тільки наношу на себе, зразу відчувається мені такий, знаєте, такий геліотроп. Геліотроп, фіалка, жасмин. Такий, і оце все разом жасмин. Жасмин сильно чуть. І фіалку. Фіалка змішується з жасмином. Десь там геліотроп. І чуть-чуть, як доноситься ота нотка, що я казала, така гурманська, тросникового сахару із копченим. Таке, як от костра, так чуть-чуть от костра такий димочок іде. І оце все переплітається, напевно, геліотроп дає. І оце все воно переплітається. І видає такий, я в кого, може, вдома де був, такий вазонок і апельсина. І коли той вазоночок з апельсинів зацвітає, і такий апельсиновий цвіт, такий ніжний, гарний, і він вимішується із жасмином, і фіалка. Тут така гарна ніжна фіалка. І амбри, багато амбри, це дуже стійкий аромат. Він такий дає великий шлейф. І так розходиться, і такий приємний, якщо ви нанесете цей аромат навіть в офіс надягнете, його колеги не будуть, ні, вони вам не будуть погані відзиви за цей аромат казати. Дуже комплементарний, дуже подобається мужчинам. Він заявлений унісекс, ну я його не бачу на мужчині, не знаю, може треба попробувати як мужчині. Ну для мене це жіночий, це чисто жіночий аромат. Він дуже фіалковий. Жасмино, такий геліотропно, такий апельсиновий. І він такий віддає, як трошки поносить, віддає відзвук такого, як вам сказати, як сірень, весною сірень з тюльпанами. Оце такий. Дуже такий ніжний. Він вроді би ніжний і в той же час такий звучний. Така ніжність, голосна ніжність. Ванілі я тут не бачу. Ну, її так чуть-чуть і чуть, такого солодощівні. Зараз я подивлюся на фрагматиці і зрівняємо. Да. О, неролі. Ну, думаю, ну що воно за ароматки? Неролі. Хто любить неролі, придивіться до цього аромата. Дуже гарно дивляться неролі. Гортензія, гортензію чуть теж. Лист фіалки. Лист фіалки, ну як? Тут написано лист фіалки, а мені фіалка, така вечірня фіалка, коли ввечері вже так сутеніє, і наші фіалочки після сонячного дня відпочивали і починають розквітати, і вони такі благоухання дають. І це благоухання змішується в нас з такими неролі, теж вечірніми неролі, коли вони починають свій аромат виділяти, фражепані. Думаю, ну що ж воно таке? Оце фражепані змішується з тросниковим сахарем. І що у нас сіамський бензоїн? Не знаю. От аброксан? Да, чую. Аброксан чую. Оце фражепані з тросничком і з сіамським бензоїном. Не. Аброксаном змішується. О, да. І дає таку кострову, таку ніжну, таку нотку. От така у мене емоція. Ввечері ви після трудового дня рішили, йдете з роботи вечором і проходите поміж алейками жилих домів. І ви так легенько йдете, відпочиваючи після трудового дня, після жари, після сонця. Вам так приємно, гарно. Ви проходите мимо оцих жилих будівлів усіх, по алеєчці. І до вас доноситься такий благоухання вечірнє, такий легенький
аромати костра десь там, щось, костюр якийсь люди роблять, не шашлики жарять, ні, а костюр такий легенький, якийсь там сухоцвіт таке, сухе трошечки листячко, як палиться, легенький-легенький такий димочок доноситься, не противний, такий ніжний такий. І до вас доноситься аромат таких фіалки, ночної фіалки, десь там жасмінчик у нас доноситься, вимішується з цією фіалочкою, потім геліотропчик, десь цвітіння вікна пооткривали іменокімнатного апельсинового такого вазоночка. І оце все воно, і така влажність. Вечірні сутінки, це все перемішується, земля починає потихеньку прокидатися після сонця, роса появляється, вона так така випаровується, і оце все благоухання змішується, і такий легенький, ніжний ароматик до вас доноситься, і вам так приємно і гарно, і ви йдете, і у вас так піднімається настрій, думки вас покидають усі, ваше тіло. Ваша все, як то кажуть, голова ваша, все відпочивати починає. Ви йдете додому з гарним настроєм, що у вас все гарний день пройшов, що вам гарно, приємно, і ви так відпочиваєте. Отаку емоцію в мене викликає цей аромат, дуже прекрасний аромат, дуже гарна лінійка. Я думаю, цей аромат, хто попробує, сподобається, я кому давала своїм знайомим. Тестувати своїй доньки дуже сподобалося, дуже гарний, я його бережу, мені жалко його випорчувати, тому що його вже, кажуть, він буде зніматися, якщо є у вас можливість, можете потестувати, якщо сподобається, візьміть. Хто колекціонірує, дуже гарно буде, вас буде в колекції, тому що його скоро вже не буде, випущений він у 2016 році. Ну, перероблять його. Може, і станеться цей аромат такий, як є. Просто його перероблять і вже зроблять другу баночку. Ну, і що я вам скажу? Може, щось і складову якусь поміняє виробник. А так у вас буде в колекції такий гарний, прекрасний аромат. Я його завжди наносила тільки весною і літом. А це ось зимою. Вирішила собі потестувати. І ви знаєте, нанесла на себе. Він мені таким прямо гарним показався, набагато гарнішим, ніж літом. Літом він більше дає таким тросником і таким димом, якимсь чуть-чуть дивний він, дужче до гурманіки, солодкуватим аж. А от зараз зимою, може, що вже скучили за весною, вже хочеться весни, літа, тепла якогось, свята такого весняного. Він мені зараз до того фіалкою і оцим апельсиновим цвітом, франжипані десь там заховався. І оце все разом як змішується, дуже він мені видає такий аромат буску. Такого весняного буску із легеньким відтіночком тюльпана. Отакий гарний, прекрасний, ніжний аромат. Дуже шлейфовий, дуже стійкий, комплементарний. Так що придивіться, потестуйте. Дуже гарна лінійка. Я потестувала, дуже мені сподобалася їхня флора. Флора ще шикарна, ніжна. Луна. Луна їхня шикарна в мене в пробничку. Ну, я ще до неї придивлюсь, подивлюсь. Там туалетна вода, це парфумірована водичка. Йдуть вони по 100 мг, менші вони не бувають. Якщо мені сподобається, може і луну навіть придбаю. Ну, це так, мої, як то кажуть, мрії. Буде можливість придбаю, не буде, буду берегти пробнички ті, що є, і буду насолоджуватися ними. Там ще безстижа Єлена, такий павлін. Ой, шикарний, дуже гарний. Ну, він дорогий, там до 7 000. Може, колись буде велика скидочка дуже. Магазинчику, а може якийсь буде пробничок візьму собі, ще потестую, бо перші враження теж можуть бути оманливими. Ну, придивіться до цього бренду, дуже гарний, прекрасний бренд. Ну, на цьому я буду закінчувати свій відеоогляд. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь до мене на мій канал «Парфум емоції», задавайте свої питання. До нових зустрічей, до побачення!